Страх і ненависть у Таромському. Довкола 123-ї школи палають пристрасті. Пліткують, що нову директорку можуть звільнити. Чому і за що? У розслідуванні Юлії Трофімової. Чому ніхто не слухає дітей? Чому не питають нашого ж бо слова? Погляньте в нашу правду, в правду цих очей. Що скажете? Що це пуста розмова? Нещодавно у мережі з'явилося це відео. Діти стали на захист своєї директорки Вікторії Железної. Посаду вона обіймає лише близько 3 років. Проте її подальша кар'єра у 123-й школі під загрозою. Після численних перевірок управління освіти вручило їй догану. У чому ж причина? З цим питанням ми звернулися до учениці школи Христини. Політика добралась і до школи, тобто різні політичні партії. І, зрозуміло, що кожен хоче бачити свого чоловіка на місці директора школи. Справа у тому, що раніше пані Железна належала до партії регіонів. Згодом покинула її лави та увійшла до блоку Петра Порошенка. На думку дівчини, саме це послугувало причиною перевірок. Представниця батьківського комітету пропонує ще одну версію – низькі показники школи за результатами ЗНО. Ми, як батьки, ми не згодні з цією позицією, ми довольні школою, ми довольні дирекцією своєю, і ми хочемо відстояти це все і прекратити безпочвені обвинення. Ми звернулися до управління освіти з інформаційним запитом, що саме стало причиною для перевірок. Заступник начальника пояснив, приналежність вчительки і директорки до політичної партії – це, скоріше, питання етичне. Низькі показники ЗНО – також не привід для догани. Хоча офіційна статистика не втішає. Наразі школа займає 125-те місце із 133 навчальних закладів Дніпра. Та найбільше питання – кадрові. Було звільнено 26 педагогів. Вони всі поряд живуть. Було набрано педагогів інших. Працювали люди, які не мають відповідного фаху. Там 4 таких було вчителі, і вони не мали права там читати. Це порушення величезне. Окрім того, відсутня необхідна документація щодо ремонтних робіт. Проведені вони були за батьківські кошти. Ми візуально бачимо, що стеля є, тобто проблем немає. Майданчик, якби там така, знову питання, чи там є 50 тисяч, аж не фахівець, це техвідділ може визначити. Немає проєктної документації на ту ж саму стелю. Якась має фірма, якийсь проєктувальник, ліцензія має бути, техніка безпеки. Я цього нічого не бачу і комісія не бачить. Пан Семчук демонструє нам скарги. Усього їх 108. Одна з них написана Оленою Шевченко. Вона вчителька молодших класів. Цьогоріч її відмовили у посаді класного керівника та хотіли залишити без годин. Окрім того, були й інші причини, що змусили її поскаржитися. Вона створює такі умови, директор, що люди просто звільняються. Навіть я була на лікарняному за літо двічі. До мене приходили влітку додому, присилали моїх колег. Тобто під час моєї відпустки постійно йшов контроль мого місця знаходження. Вони тероризували мене, мою матір, вона є інвалідом, доводили до сказу просто. Тарас Томілович – випускник 123-ї школи. Його брат Денис – командир взводу полку «Дніпро-1». Загинув під час так званого «зеленого коридору» у серпні 14-го. Саме йому присвячена відома книга Романа Зіненка «Іловайський щоденник». Тарасу теж є що сказати з приводу конфлікту. Обурює те, що до мене в цьому році звернулися викладачі 104-ї школи. Це той педколектив, який раніше працював в 123-й школі, якої видавила та ж сама Железна. Вони організували музей пам'яті Дениса в 104-й школі, хоч він там не навчався. Вони організували концерт, зібрали кошти для пораненого товариша Дениса. І цього не робиться нічого в 123-й школі. Єдина, хто зміг би пояснити невдоволення всіх цих людей – сама пані Железна. При підготовці сюжету вона обіцяла дати інтерв'ю, проте згодом просто перестала брати слухавку. Тож, хто правий у цій історії, а хто ні, лишається на розсуд глядачів. Юлія Трофімова, Андрій Райський, Олександр Височин, Тарас Іванов, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.